I told you my love was going to hurt like hell. So tell me, Bela Ladra, does it hurt? Does it hurt? Від H.G. Carlton, авторки Аделіни. Огляд книжечки. Коротко по сюжету. У нас є головна героїня на ім'я Сойер. За деякими обставинами вона тікає. Не буду казати від кого і не буду казати чому, але вона тікає, її переслідують. Вона ховається в різних штатах, в різних країнах і тікає якомога далі. Як же вона виживає в цих ситуаціях? Тим, що вона спить з чоловіками, потім фотографує всі їх документи, картки і викрадає їх особистість. Вона робить кредитні картки на їх ім'я, і зазвичай вони не помічають цього, бо вони такі доволі прості люди, яких вона обирає. І вона певний час користується їхніми грошима, а потім знову міняє на іншого чоловіка, на іншу картку. І одного разу ввечері вона сидить в барі і зустрічає нашого головного героя, якого звати Ензо. Ензо Віталія. І слово за слово вони вирішили поїбатися. І це був неймовірний чоловік, який вміє робити свою справу, і вона отримує найкращий оргазм за все її життя. Але їй приходиться робити те, що робить вона зі всіма іншими. Хоч як би їй не хотілося, їй треба вижити, тому вона теж краде його особистість і робить на його ім'я кредитну карточку. Але наш головний герой не настільки простий, як всі інші чоловіки. І на наступний ранок, коли вона вже зникла, він розуміє, що щось не так, і вона щось те зробила. І він помічає, що в нього з'явилась нова кредитна картка. І він вирішив, що він хоче знайти її і провчить. І на наступний день, чи можливо через декілька, він зустрічає її на пляжі і вирішує, що я не буду казати їй, що я знаю. Я підіграю. І він підіграє і запрошує її покататися на кораблі. На його власному. І особливість Ензо в тому, що він займається тим, що він досліджує акул, у нього свій дослідницький центр, він дуже любить плавати з акулами, що в клітці, так і поза нею. І він запрошує її на корабель. В процесі комунікації на кораблі він дає їй знати, що він знає. І в процесі їх сперечань, розборок і таке інше, вони відпливають доволі далеко, і Ензо розуміє, що він забув переглянути погодні умови, і вони потрапляють у шторм. У шторм, де їх корабель розбивається, і вони опиняються на невеличкому острові, посеред якого є величезний маяк. І їм треба вижити. Основний нюанс цього острова в тому, що на острові все ж таки хтось живе, там живе такий, я б не сказала літній, але чоловік середніх літ, який є доглядачем маяка. І вони повинні дочекатися корабля, який робить поставки продуктів, для того, щоб він їх забрав. Але для того, щоб дочекатися, треба вижити там місяць. І поки вони там, вони розуміють, що щось тут не так. І з цим наглядачем теж щось не так. Паралельно вони один одного дуже ненавидять, і їм треба замиритися або підлаштуватися під ці нові відчуття і почуття, щоб якось завершити цю історію. Це коротко по сюжету. Тепер спробуємо перейти до плюсів і мінусів. Перший плюс, який я хочу виділити, я не знаю, як би в інших виданнях, але мені дуже подобається, що ось тут на початку, це хоч і чорно-біле, але тут є кулка, на якій написано Baby Shark, Step Aside, Daddy Shark is here now. Малюку акулці відійти в сторонку, татуся кулка вже тут. Baby Shark, Baby Shark, Тут, як класично, є плейліст, який я не слухала. Тут є тригер-ворнінги. Їх менше, ніж в Аделіні, набагато. Але тут
є деякі тригер-ворнінги, які насправді важливі, але коли я їх читала, я не могла уявити, що цей тригер-ворнінг означатиме те, що відбувалося далі. І що мені дуже-дуже ще подобається, кожен розділ, по-перше, починається з чорної сторінки, і під розділи Сойер тут є маяк, а під розділи Ензо тут є акулка. А ще в деяких перебивках, коли, я так розумію, авторка не хоче вставляти зайвий опис, і знаєте, як в тексті є 3 зірочки, то тут теж є акулка. І це доволі гарно і естетично. По плюсам сюжету і плюсам в цілому цієї книжки, Ензо, на мою думку, він, зі мною, можливо, посперечаються, але із всіх чоловіків, які є в історіях H.D. Carlton, він на другому місці по грінфлегу, після головного героя Демолі. Порівняно з Ейдом, він доволі лайтова версія, на мою думку, хоча багато хто зі мною не погодиться. І із плюсів тут цікавий сюжет, але він, виходить, дуже повільно будується в тому плані, що спочатку у нас іде основний сюжет, це на розвиток їх стосунків, бо вони один одного ненавидять, це від ворогів до коханців, а потім розкривається основний піздець. І що мені дуже сподобалося, що коли я читала сюжет, у мене були теорії, що ж може бути не так з цим доглядачем. Але в процесі читання я така думаю, там залишилось не так багато сторінок, щоб пояснити те, що є в моїх теоріях, неможливо. Але потім, коли я дійшла, сказала, що це дуже емоційно мене зачепило, але вона доволі приємненька, вона цікава. Із мінусів, я більше доїбалася із мінусів до сюжету, ніж до якихось фізичних ознак книжки. Але є мінуси сюжету в плані того, що коли йде якась конкретна сцена, щоб без спойлерів, і я розумію, що коли тебе допитують поліцейські, і судячи по легенді, яку вигадала головна героїня, там є до чого доїбатися. Можливо, це так, читацькі всякі теорії, але є моменти, за які, просто я така, чому це не очевидно? І це я би зарахувала як мінус суб'єктивно тільки для мене. В плані загальних якихось мінусів я б не сказала, що тут є щось, що викликало в мене бомбьош чи горіння однієї точки, але в цілому тут немає нічого такого, щоб можна було записати як мінуси. Чи це дарк роман? Oh my goodness, I love this question! Це рахується як дарк роман. І хтось називає цю книжку темнішою за Аделіну або на рівні, з чим я взагалі не погоджуюсь. Можливо, тому що весь пиздець, який тут відбувається, який мене принаймні вразив, відбувається не з головною героїнею. Але якщо ми розглядаємо сексуальні вподобання і щось новеньке в сексі, то тут, що ножи, що пістолети, ми відкладаємо в сторонку, бо вони йдуть на відпочинок. All gonna be safe, and we're all gonna have a great time. What in the Jesus Christ was that? Але тут була лише одна така сцена, від якої багато хто реально дивується і такі, ніхуя собі. Я б не сказала, щоб я так реагувала, але, це ніхуя собі, да? Це ж неординарно, незвичне. Я б не сказала, що в цьому випадку я би хотіла це спробувати. Так звучить, наче пістолет для мене гарний варіант. Хоча, враховуючи невеличкі аспекти його
Не знаю, це може рахуватися як інший фетиш, але маючи сексуальну сцену 7-го розділу, ми отримуємо подібну їй сцену в фіналі, в епілозі, якщо не помиляюся. Але це настільки іноді дивно читати, що в якийсь момент це виглядає просто смішно. Що я можу ще виділити, це, звісно, головний герой та й головна героїня. Вони тут не тупі, вони не шаблонні. В якому сенсі ми можемо сказати, що вони шаблонні, тому що в будь-якому романі, дарк-романі у нас є база від ворогів до коханців, там, визнання почуттів, це класика. Але мені подобається, що головна героїня, вона вміє виживати сама, у неї є свій характер, вона, не знаю, не паперова лялька. І головний герой теж має свою харизму. За описом зовнішності я б не сказала, що він мені прям піздець як сподобався, тому що я не люблю чоловіків, у яких коротке волосся, а в нього коротке волосся. Але в цілому в нього є свій шарм, враховуючи, що він італієць. Тут, до речі, ще що з плюсів, можливо, що і з мінусів, тут є в кінці глосарій перекладу італійських фраз, і паралельно тут внизу сторінок є переклад конкретних фраз в розмові. На прикладі ось такого. Тобто тут внизу у нас є переклад. І в деяких моментах переклад тої чи іншої фрази знаходився наприкінці пари сторінок, або якщо вони один раз переклали, то потім не перекладати. Я можу забути деякі слова. І так, звісно, я можу піти в глосарій, але, якщо я плейліст не слухаю, то я що, в глосарій піду? Ні. І це рахується як мінус, але і як плюс, як особливість того, що тут є вставки іноземних мов. Я люблю, коли так робиться. Так було в серії «Король гріха» Анни Хванг, і я обожнюю, коли таке є. Тепер ще по сюжету. Як я вже казала раніше, сюжет побудований наче повільно, але у тебе є де розгулятися на теорії, і коли ти доходиш до теорії, ти просто сидиш і... мені не скажу, що було боляче це читати, як з Адаліною, але я коли прокручую деякі моменти, я б не сказала, що в мене дуже сльози навертаються, але це більш історія моторошна, ніж болюча. Тобто, якщо ми беремо Аделіну, то там мені було боляче за Аделіну, і я переживала з нею все, що вона пережила в цій книжці. За рахунок того, що весь піздець тут відбувається не з головною героїнею, емоційного зв'язку в мене не було. Але оця атмосфера просто... вона викликала в мене мурашки. There's a place in the ocean so deep. Не завжди, не настільки сильно, але якщо людина любить читати моторошні історії, але не клішовано, типу привиди, будинок проклятих або ще щось, тобто вам подобається, де є євля, де є сюжет моторошний, то це дуже класно підійде. Тому що, дійсно, їм треба було зрозуміти, що з цим доглядачем не так. У мене були теорії, що з ним не так. І вони на якийсь відсоток були схожі на те, що там було. Але не настільки. Із мінусів, що ще можна виділити, в деяких моментах, просто ситуація. Вас переслідує стрьомний дід. Ви забилися дошками зсередини його будинку, щоб він туди не пробрався. Останнє, що я би хотіла робити в цій ситуації, це їбатися посеред кухні на його столі так, щоб він розвалився. Мені було стрьомно в той момент. За них в тому числі. Там настільки стрьомна була атмосфера і обставини, що останнє, що хотілося б робити, яким би Енсо сексуальний не був,
заїбатися. Щодо комунікації головних героїв, хтось може сказати, що Ензо більш токсичний, ніж Зейд, і я з цим погоджуюсь, але він в сексуальному контексті не такий наполегливо агресивний, я б сказала, можливо, на початку. Да, 7 розділ і сцена, яку всі вважають дарком, може сказати щось протилежне на цю тему, але потім це сходить на звичайну, класичну, трошки агресивну, але класичну єблю. Oh God. Can you see him, baby? Ask him for forgiveness. Why? Because you worship me now. В цілому, якщо би це оцінювати як дарк-роман, тобто ми очікуємо дарк-сторони в самому романі, в романтичних лініях, то тут набирає свої бали лише декілька сексуальних сцен і його токсичність на початку. Це приблизно 2,3 з 10. Але якщо брати загальну концепцію дарку, тобто згадка її минулого і чому вона тікає, це підняття проблематики суспільства, це ще плюс бал. І те, що ж не так з цим доглядачем, додає ще знатну кількість балів. Але це вже тоді основна книжка, не як роман, а як в цілому. Це dark book в моєму випадку. І як сексуальність дарку я б оцінювала в 2-3, але загальна оцінка дарку тут у мене 7, навіть більше 8. Якщо б оце все відбувалося з головною героїнею, Аделіна би відпочивала. Але слава Богу, це відбувалося не з головною героїнею, бо я б це не пережила нахуй. Просто, коли люди дивляться жахастики, і це щось банально, стереотипно, з привидами, магією і так далі, я не знаю, як інших, але мене це майже не зачіпає, тому що це майже нереально. І, ну, чого тобі боятися, якогось демона, якщо ти йому поклоняєшся, якщо він не настільки фізично реальний. Ось тут. Звісно, шанси такого теж доволі мізерні, але вони реальні. Порівняно з можливістю, що тебе прокляне демон, або, не знаю, оживе якась лялька, тут, якщо ви багато мандруєте, особливо на кораблі, особливо серед океану, де є шанс опинитися на якомусь острові. Але да, тут через те, що це дійсно деякі аспекти реальні в цьому житті, це стає страшно, моторошно і іноді хочеться плакати не від того, як боляче чи сумно, а від жаху і ахуєвання. Як би я оцінила цю книжку, мене більше зачепила моторошна сторона, ніж романтичного дарк, тому я поставлю їй 6 із 10. Якщо ми оцінимо загальну концепцію дарк-роману, моторошні романтики і так далі, 6 із 10. Це не означає, що книжка погана, просто я шукаю дарк-романи, саме романи, де сюжет, побудова стосунків і все інше перевершить для мене Аделіну. Так, звісно, це дарк-роман, тому що ніхто не захоче їбатися, як в 7 розділі. Ніхто не захоче пережити те, що було на острові. Так, це доволі темно, але... Чи буду я радити цю книжку? Так. Я буду радити цю книжку, якщо людина любить і хоче прочитати дарк, але більше от якраз в сторону оцих... Як цей жанр називається? Я не знаю, трилер? Мабуть. Жахи. Похуй. Але та людина, яка любить оці всі моторошні штуки, їй би сподобалася ця книжка. Тобто, якщо людина хоче прочитати щось романтичне і щось таке моторошне, це ідеальний варіант. Як база дарк-романів, так, будь ласка, це теж... Я б не сказала, що це база-баз, тобто це не лайт.
На жаль, через те, що навіть якщо це дарк не романтичний, але це не лайт. Це і все ж таки серденько один раз проштикне. Невеличкий такий штик буде, але проштикне. Тому я би поставила це все ж таки дарк. Коли я дивлюся відоси в Тіктоці, то у нас є категорія темне, темніше і зовсім темне. Якщо Аделіна у нас позиціонується як зовсім темне, принаймні зараз для мене, бо я не можу знайти нічого темнішого, то це буде на другій сходинці. Я думаю, що на цьому все. Тому до нових книжок!